Шановні друзі, сьогодні моїм співрозмовником стане людина, яка привідкрила штунки української баскетбольної арени. Суддя міжнародної категорії, суддя чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, Єврокубків та найпринциповіших матчів чемпіонату України. Микола Амбросов. Микола, вітаю! Добрий день. Що ж, давайте одразу до європейських новин. В Мюнхені відбулася сесія Генеральної асамблеї ФІБА Європ. Обрали нового президента? Так, обрали іспанського фахівця, це президент Федерації баскетболу Іспанії. Минулий гравець, це гравець з великим ім'ям. А також нагадаю, що це президент не просто Федерації, а номер 1 у світі за рейтингом ФІБА. А також сучасний менеджер, який, я сподіваюся, прийде за своєю новою командою та покращить роботу осередків ФІБА, а також втілить все те, що на сьогодні має іспанський найкращий баскетбол. Відсутність Олександра Волкова, звичайно, що буде помітна, але його присутність в виконавчому комітеті ФБУ, напевно, була помітна менше. Окей, до комісії ми ще повернемося, адже не секрет, що Федерація баскетболу України при голосуванні віддала голос за кандидатуру француза Жана П'єра. Так, це дійсно так, і це не секрет. Це ще було трохи більше, ніж за місяць вже повідомлено. У 2021 році президент України мав зустріч вже з минулим президентом ФІБА. Основною темою зустрічі була заявка про проведення чемпіонату Європи чоловічого 2025. Практично президент України розглядає подальшу співпрацю з Федерацією баскетболу України. Так, це дійсно. На інаугураційній промові він сказав, що кожен з нас президент. Візьмемо, наприклад, до прикладу вас. Людина, яка розуміється в баскетболі. Ви б довірили проведення Євробаскету 2025 діючій Федерації баскетболу України? Звісно, ні. Чому ні? Тому що, попрацювавши багато часу, я розумію глибину цього процесу на проведення великих турнірів. Тому і ні. Ваше попереднє інтерв'ю для баскетбольної спільноти, для баскетбольних вболівальників стало відповіддю ряду українських ЗМІ, які вдавалися до некоректних заголовків. Наприклад, ЛБ.ЮА написав: «Виконком ФБУ довічно усунув суддю через фальсифікацію документів». Ви знайомі з цим ЗМІ? Ні. Вони звертались до вас з якимись конкретними коментарями? Жодне ЗМІ до мене не зверталося. Ви б змогли б довіряти публікаціям цих ЗМІ? Якщо ЗМІ пишуть лише в одному напрямку, то ніякої довіри нема. Наприклад, Трибуна.ком написала: Амбросов дискваліфікували по справі щодо причетності до пред'явлення підробного листа ФБУ. Тобто, чому ж Трибуна.ком може писати більш лояльніший заголовок? Чому таке становище наше зі ЗМІ? Я думаю, що яке ми маємо становище Федерації баскетболу України, таке в нас становище і в ЗМІ. Ну, ви ж розумієте, що проблема не лише в тому, що президент Федерації баскетболу України, маючи якісь певні медіаресурси, зумів за допомогою них зробити вам таку антирекламу. Я маю дуже великі сумніви стосовно того, що будь-який спортсмен з будь-якого виду спорту, якщо б стикнувся з аналогічною ситуацією, мав би доступ до таких лояльних українських ЗМІ, які б допомогли в розповсюдженні, в розвитку цієї справи. Тому що, як правило, коли стається подібна ситуація, вирушає назустріч не в допомогу армія зі ЗМІ і федерацій, які вважають своїм боргом просто викривити інформацію перед президентом. І за цим спортсменом йде такий собі шлейф людини, яка не любить свою країну, не шанує президента. Я вважаю, це ненормальне явище для країни, яка претендує бути частиною європейської сім'ї. Тому що ми зараз з вами виносимо питання на загал для української спільноти, для спільноти з баскетболу. Я не говорю про те, що кожне внутрішнє питання федерації повинно виноситися за межі чи на загал. Абсолютно згоден. Не йде мова про те, що хлопчина чи дівчина має пожалітися
і її образили, і їй просто нема кому, і потрібно пожалітися. Йде мова про іменитого спортсмена, про іменитого тренера, про іменитого функціонера з якоюсь своєю принциповою позицією. І він розуміє, що на сьогоднішній день в Україні мало є до кого звернутися з українських ЗМІ для того, щоб об'єктивно висвітлити цю ситуацію, для того, щоб це питання потім не вирішувати за межами країни. Тому що зараз ми виносимо на загал питання, яке ми могли не виносити за межі країни, для того, щоб зберегти імідж країни. І для того, якщо б в свій час всі ЗМІ України, які мають до цього стосунок, включилися в роботу, виконували свою роботу професійно, маючи журналістську етику, розуміючи, що таке репутація, людська гідність. І якщо в свій час вони виконали свою професійну роботу, ми сьогодні з вами не виносили це на загал за межі країни. Я з вами абсолютно згоден, та можу лише додати, розумієте, всі все розуміють, всі все, як сказати, Одним словом, всіх все влаштовує. всіх все влаштовує, так. Але ті, хто люди розумні, вони розуміють, що відбувається, але багато, може відсотків 80, вони від чогось залежать, та вони просто бояться. Але розуміють, що відбувається щось. Значить, хотілося б, щоб президент нашої країни розумів інколи, що ж насправді відбувається в федераціях, і що спортсменам інколи дійсно потрібна професійна допомога, і, на жаль, не завжди він чує правду від своїх підлеглих. Це дійсно так. Якщо не розпочинати з усіх витівок, які вам створювали в вашій роботі Федерації баскетболу України, а розпочати з того моменту, коли ви для себе вирішили продовжувати суддівську діяльність в Європі. За півгодини до потягу ви зустрічаєтеся з генеральним секретарем. У вас в одній руці квиток на поїзд, в другій руці лист, надрукований вами, продиктований ним. Він його читає, підписує, і ви їдете. Через декілька місяців ви дізнаєтеся від Річарда Стокса про те, що пан Драбіковський повідомив йому, що він його не підписував. Так, дійсно так і було, але я ще зауважу, що це не просто він заперечив, а він наголосив, що нічого подібного ще й не підписував. Тобто, Так що тут додати нічого. Тобто, давайте ще раз. Генеральний секретар ФБУ підписує лист, а через деякий час саме лист, який дає дозвіл вам судити за межами України. І в розмові з суддею Євроліги він говорить про те, що він нічого подібного не підписував. Так. А вже на засіданні ФБУ він повідомляє про те, що підписував лист, але інший і з іншим роком. Так. Фантастика. Чому жодний член комісії провідних відносин чи виконавчого комітету не вказав на такі суттєві розбіжності між вашими доказами та свідченнями Драбіковськими і його, власне, свідченнями, які також мають безліч суперечностей? Ви розумієте, тому що члени цих комісій, вони в якомусь мірі вони залежать від ФБУ, тому проти керівництва, звісно, ніхто не піде. Якщо комісія не вимагає проведення експертизи, тоді напрошується питання, чиї інтереси вона захищає? Дивіться, тут ось які речі відбуваються. Коли з членами той же комісії спілкуєшся по телефону, в кулуарах, на матчах, також це стосується і членів виконкому, то майже зовсім інші, більшість з них майже зовсім інші люди. Думка змінюється одразу. Але як доходить справа до голосування за те чи інше, за моє питання, за інше питання, одразу думка змінюється. А що це означає? На мою думку, це означає тільки тиск. Тому й такі рішення приймаються. Безперечно. Чи мала продовження справа про підробку документів генерального секретаря Федерації баскетболу України? Ну, тут цікаво відбувається. Давайте, по-перше, згадаємо справу, пан Медведенко дав інформацію щодо підробленого віку народження Драбіковського. Да? Це підробив паспорт. Нагадаю, що Драбіковський не 61-го року народження, а він 59-го року народження.
Для чого, я поясню, для чого це зробилось. Людина має закінчити свою кар'єру і залишити суддівство, але було бажання 2 сезони ще судити. А 2 сезони, вибачте, у Європі судити Євробаскети та Євролігу – це 40-50 тисяч євро можна заробити. Немалі кошти. Було бажання порушити закон і надурити європейську спільноту? Ну, так само і відбулося. Але, бачите, йому можна, йому все сходить з рук. І це ще він був не генеральний секретар, а це лише голова суддівського департаменту на той час. Чи відомі вам ще випадки підробки документів пана Драбіковського? Ну, я вам відкрию таємницю. Поки що маленьку, все інше буде згодом. Пан Драбіковський, як вияснилось, що підробив документи однієї з міжнародних федерацій. Це була підробка документів з приводу одного з його розпоряджень про відрядження до однієї з країн, і на цьому відрядженні він, скажімо так, виписав собі, чи комусь, це вже неважливо, від 2,5 до 3 тисяч євро. Зрозуміло. Ви давали інтерв'ю, Микола, на радіо. Скажіть, будь ласка, після його завершення, чи була якась реакція від керманичів з Києва? Можливо, когось зацікавив реальний стан баскетболу? Ні, ніякої реакції на це не було. Я вважаю, що, мабуть, всіх все влаштовує. Щоб було усім зрозуміло, ви поїхали до іншої країни, до своєї родини. Перед цим, після широкомасштабного вторгнення у нашу країну, ви відвезли вашу родину до кордону, повернувшись на Хмельниччину, ви записались до воєнкомату, вас відправили, ви поїхали до Києва, там також записались до воєнкомату, вас також відправили. І щоб ми всі розуміли, що йде мова про лист, який вам давав дозвіл судити за межами країни, був необхідний для продовження вашої суддівської практики. І через цю ганебну змову деяких дійових осіб ви витрачаєте зараз час, кошти, свої сили для того, щоб доказати, що було серйозне скоєне порушення ваших прав. І у мене питання, що може найбільше пригнічувати людину з 25-річним стажем у баскетбольній діяльності? Ну, мабуть, пригнічує те, що після майже 11 років роботи у Федерації баскетболу проти мене фальсифікують справу, незважаючи на абсолютно всі докази непричетності до цього. Всі все розуміють, але, на жаль, так як у нас, ну я можу це сказати, що у нас вертикальна влада у Федерації, тому щось зробити – це майже нереально. Зрозуміло. Завдавати такий удар по вашій репутації у такий примітивний спосіб. Може людина, яка не любить баскетбол, чи це якась особлива манія? Я не можу сказати, що ця людина не любить баскетбол, але ця людина для мене розділилася на 2 частини. Це людина до посади генерального секретаря і після. А це те, що сталося зі мною, це для мене як, знаєте, як показове шоу. Ті, хто не скорені, з вами відбуваються дивні речі, що і відбулося. Але я також нагадаю, не я ж один такий. За останні 5 років ніхто не хоче задати питання, а де ділись такі хлопці, як Андрій Бабик, куди дівся міжнародний арбітр Роман Пономаренко, що з ними зробили? Ніхто не хоче задати питання. А тут питань багато. Тобто після знищення вашого імені їм, в принципі, залишилось чекати, що ви мали би стрибнути з Таврського моста, чи просто залишити усі наміри подальшої роботи судді в Європі? Не дочекаються. Я вважаю, що я професіонал, і я буду виконувати свою справу там, де цей рівень потрібен. Сьогодні триває війна. Війна триває не лише в Україні, а в головах кожного, у кого є рідні, близькі, які
відчувають здригання землі, і згадувати про неї, про війну після її перемоги буде мати моральне право кожен, хто допомагав цій перемозі. Яка ваша участь у цій допомозі і що є для вас перемогою у війні? Перемога для мене це збереження життя. Це майже основне. Також це повернення територій та свобода України. А з приводу гуманітарної допомоги, я небагато публікував цих постів в соцмережах, я не люблю це робити, але за час, поки я був в країні, я з моїм другом, теж суддею з Естонії, з міста Кейла, це теж також міжнародний арбітр, я йому зателефонував, він спитав, що треба допомогти. Ви знаєте, не можна сказати, привези те. Що люди збирали все необхідне. Він сідав зі своїм другом на автівки, виїхати ми не могли, він приїжджав на нашу територію, ми забирали і допомагали переселенцям у Хмельниччині, у Рівному, передавали нашим баскетболістам, які вступили в ЗСУ, і на Полтаву, і на Суми. Хлопці писали подяки у Фейсбуці. Так, це маленька справа, але якщо кожен це зробить трішки для країни, це буде вагомий внесок. Я так вважаю. Як журналіст проти корупції, я повинна запитати вас, чи під час війни завершились в цій організації постійні схеми відмивання коштів за рахунок відкатів через спільні організації та ФОПи? Я вважаю, що ні. Так, по-швидкому згадати це. Є багато питань до оренди бізнес-центру «Сапфір», де був новий офіс Федерації. Можна також згадати, у нас різко матчі чемпіонату України та міжнародні матчі з Палацу спорту перейшли в новий палац Венето, колишній СК «Меридіан». І ще Залізний порт я не можу згадати. Залізний порт – це взагалі окрема тема. Не згадати, так? Да, так. Тому що, дивіться, у нас є один захід, а кошти на нього витрачаються, скажімо так, в лапках витрачаються з 3 джерел. По-перше, це витрачаються з держбюджету, дають гроші батьки на проїзд, на харчування, на проведення цього захисту. Тобто багато команд приїжджало у Залізний порт, всі тренера це знають. Батьки давали гроші на це. А третє – це те, що також не секрет, що існує фонд Development Fund, це фонд ФІБА, дитячий фонд, який надає також кошти кожного року, там м'ячі. І у нас потім звітуються до ФІБА, що ми ось провели, потратили ваші кошти ось так, ось так, ось так. Тоді в мене питання, а як же ви так тратите кошти, які надала ФІБА, потім також коштами сплачуєте з держбюджету, і ще й батьки туди. Тобто, якось схема така дуже підозріла, розумієте? А щодо таких останнього, це нашої теми, що ми на початку затронули тему тих же документів. Так пан Драбіковський, одному з наших тренерів з міста Херсон, надав лист, що виявляється, що цей тренер у нас суддя з 2016 року, суддя національної категорії та баскетболу 3х3. На що англійці, вони мене знають, той же національний інструктор мене знає, запитав: Микола, цей суддя був у списках з 2016 року, як написано? Звісно, ні. Також нагадаю, цей лист не має нумерації, тобто це був просто роздрукований, вставлена підпис Драбіковського та відісланий у Англійську федерацію. Ось і все. Тобто ось вам так по-швидкому. А так питань багато. У мене не вкладається в голові,
ситуація. Генеральний секретар Федерації баскетболу України готує лист для тренера, для того, щоб він був суддя для суддівства в Європі в той момент, коли ця людина взагалі ніколи не була суддею. Так я вам більше скажу. Дивіться, як відбулося. Сам цей хлопець мені розповідає, що ну, я вирішив, що буду судити. Набрав пана Драбіковського. Той сказав: ну, сам напиши листа, надішлеш до моєї секретарки, вона вставить мій підпис і напиши, кому відправити, ми відправимо. Так і відбулося. Шановні друзі, я хочу, щоб у вас не було жодних сумнівів, тому що після цього інтерв'ю, коли воно вийде в ефір, ми обов'язково надамо вам це інтерв'ю в друкованому вигляді і обов'язково прикріпимо всі необхідні документи для того, щоб ви бачили, що наші слова підкріплені правдивою інформацією, і ви всі будете мати можливість у цьому переконатися. Пригадую один коментар президента ФБУ у розслідуванні Михайла Ткача, де йому було необхідно вияснити, де знаходиться Юлія Тимошенко під час відпочинку з сім'єю. І його тоді коментар: у них є мозок? Це ж людина серйозно сидить і пише з погреба. Сиджу з мамою в підвалі, так і пише з погреба. Я не знаю, чи винного, можливо, того, що знаходиться в Італії, адже у нього є нерухомість в Італії. Так, звичайно. І, до речі, мені дзвонять знайомі, теж судді, і кажуть, на наступний день, кажуть, ваш президент Федерації на території Словенії заправляв свою автівку. Михайло Ткач, зверніть увагу. Паралельно з подіями, що розвивалися під час комісії, де вершили вашу долю, створювалася ще одна історія. Розслідування Віталія Купрія показало про викрадення 1000 тонн піску на родовищі та несплати податків. Фігурує у цій гучній справі пан Бродський зі своїм пакетом у розмірі 24% корпоративних прав на приватне акціонерне товариство «Київський Патрічпорт». Все в одному році. Руйнують чужу долю і наносять збитки державі. Що тут сказати? Тут нічого сказати. Тут можу тільки додати один із прикладів також виведення коштів, так, державних на ФОП. Причому як все створено. Працівник Федерації працює в ФБУ, у нього відкритий ФОП і державні кошти без ніяких тендерів. Але нагадаю, що у Федерації баскетболу до 200 тисяч тендер не проводиться. Тобто напряму кому треба, тому і гроші за договором і надсилаються. А вище 200 тисяч треба вже проводити. Тому такі працівники, як Федерації, як Григорій Палій, це наш коментатор, на нього відкритий ФОП. Був також ФОП і на В'ячеслава Лопушанського, директор медіа-відділу. Хто ще? Також у нас ТОВ Євробаскет, у нас на Олена Тарганій. Так? Це теж працівниця Федерації. І, тобто, кошти з бюджету ми виводимо на своїх. Тому що оцей приклад з системою відеоспостереження на баскетбольних матчах, то у нас кажуть, у нас грошей нема, то нам на це не вистачає, а потім такі суми, вибачте, майже 18 тисяч коштує проведення матчу системою АРС, а якщо порахувати, то за рік 3-4 мільйони ми беремо з бюджету на цю систему, коли ця система, вибачте, коштує 2,5, ну максимум 3 тисячі доларів. Це на той час, коли її скупляли. То якось дивно відбувається. Звідки у Григорія Палія, від його ФОПа, такі гроші купити на всі клуби Суперліги стільки систем, а потім на його рахунок з бюджету надходить сплата. Цікава тема. Микола, який ви вважаєте самий недопустимий вчинок з тих, що відбувається в Федерації баскетболу України? Ну, якщо це стосується спорту, то взагалі це договорні матчі.
або намагання договоритися про той чи інший результат. Приклад приведу так, щоб швидко. Всі знають такого тренера, як в Івано-Франківську Юрій Процюк. Ну, так ось, 2 сезони тому, якщо я правильно пам'ятаю, баскетбольний клуб «Динамо» – це жіноча суперліга. Це був чи півфінал, чи четвертьфінал, я вже так не пам'ятаю, але не факт. Тренер Процюк Юрій намагався, дзвонив до наших комісарів. Знаємо, що в Суперлізі є або делегат, або комісар. Через 2 комісарів, щоб ті вийшли на мене, і скільки треба дати грошей, щоб призначили суддів таких, як треба, і щоб 2-0, бо 2 гри було в Івано-Франківську, щоб 2-0 з запасом Івано-Франківськ переміг «Динамо». На наступний день, коли я це дізнався, я був в кабінеті генерального секретаря, все йому доповів, на що мені просто посміялися в обличчя, сказали, та не звертай уваги, вибачте, але що значить не звертай уваги. Потім ця людина погрожує суддям, ти закінчиш свою кар'єру, він мені нічого не зробить, це розказую всім, це я своя людина. Потім цю людину призначають головним тренером збірної 3х3 у різних вікових категоріях. Що це таке? Дивно, що Юрій знайшов саме такий спосіб перестрахування, адже ціна медалі не коштує іміджу цієї перемоги. Так, не заперечую, але ж це не ігри чемпіонату Європи, це не Олімпійські ігри, це не ігри чемпіонату, я маю на увазі медалі, не чемпіонату світу. Це були у 2015 році малі олімпійські якісь європейські ігри в Баку. І з тими гравцями, які були у його складу, гріх не привезти нагороди. І це була срібна нагорода. Да, це досягнення для України, але не грандіозного масштабу. Зрозуміло. Сімейний підряд у федерації спричиняє конфлікт інтересів і у чому його наслідки? Ну, скажімо відверто, незважаючи на те, що зять генерального секретаря займає посаду директора департаменту проведення змагань, це пан Гаврилов, але посада посади, але потрібна... Проблема глибша. Так, да, проблема глибша. Тут треба, по-перше, бути професіоналом, а він не професіонал у баскетболі. Взагалі у спорті не професіонал. Тому бути зліва або справа і виконувати тільки лише накази та готувати документи деякої... Ви маєте на увазі, що він абсолютно не розуміється у баскетболі? Це так. Але робити документи, ті, що йому кажуть, готувати сумнівного такого, скажімо, характеру, а іноді дуже сумнівного. Хто ще приймає участь в сімейному підряді? Ну, зять директор чемпіоната. У нас не мають відношення до баскетболу. Да, він не має донька то також не має відношення до баскетболу. Але коли її призначають менеджером збірних, як це було національною збірною 3х3 у Франції, також було десь У-20 жіноча збірна, я вже не пам'ятаю, десь це балканські страни були. Ну, ви мене вибачте. І ніхто нічого не робить, тільки гуляти. Повинні працювати професіонали. І тоді буде рівень. І тоді ми не будемо знаходитися у дивізіонах Б, С, а будемо, як це було при Волкові, ми усі були у дивізіонах А. Ось так ось. Ну, що саме цікаве, що на сьогоднішній день саме з керівництва ФБУ лунають коментарі про те, що вони занепокоєні станом суддівства на сьогодні. І після вас в 7 разів стало найбільше усіляких незадоволень стосовно у суддівстві України. Так, з останнього інтерв'ю пана Драбіковського можна почитати, що у нас все було так погано, роками, не було системи. Я вам скажу відверто, у нас все було добре, але все пішло, на шкерверть? Скажімо так, на дно. Все пішло його ж руками. Він все знав. Він знав, хто, і знав, що не так робиться.
Він розказував, так, я це все зупиню, зміню і нічого. Рік, 2, 3. Будь ласка, ось вам. Ось вам результат. Ну і чудова власне тактика тоді, коли, наприклад, у вас вже немає там співлеглих, і власне як тактика, можливо, можна і на вас трошечки також перекинути якісь На мене можна вішати все, тоді, коли вас вже немає там. звичайно. Скажіть, будь ласка, чи спостерігали ви за собою якісь недоліки у вашій роботі? Ну, мої професіональні недоліки завжди є, вони і будуть. Але якщо з цих недоліків не робити висновок, то ти не будеш не мати ні зросту, не буде збагачуватись професіоналізм. Ну, тому що зараз глядач дивиться, ми цілу передачу коментуємо, критикуємо, звичайно, не безпідставно, звичайно, маючи суттєві докази. І глядачу цікаво, от перед ними сидить суддя міжнародної категорії, чи в силі він, чи є в нього якась власна самооцінка, самокритика, чи ви в силі визнати якісь, можливо, собі якісь там недоліки? Так, дивіться, є місце якимось є випадкам? одна ситуація, коли це було 2018 сезон 18-19, гра у Німеччині Альба Берлін і Літова Рітас, і я зробив помилку, після котрої реально не спав 1,5 місяця. І, повірте, 1,5 місяця пройшло, скажімо так, все обмозгував, все перетер, і як все це, от такий довгий період, все це привело до того, що мій рівень пішов вгору, різко причому пішов вгору. Тобто настільки треба було це все пережити, а не так, зробив, чорт з ним. Мене це не цікавить. То росту професіонального не буде. Проблема наших керівників в тому, що вони допускають якісь недоліки. Ми всі люди, і ми, в принципі, можемо робити недоліки. Але біда в тому, що ми не можемо їх визнати. Перше і друге, ми не хочемо їх визнавати, ми хочемо їх навішувати, ці ярлики когось на іншого. І, звичайно, відповідального за це ми хочемо, щоб нес, звичайно, інша людина. І ніхто не хоче працювати над собою. Скажіть, будь ласка, для того, щоб доказати відверту брехню від представників ФБУ, ви вдалися до записів телефонних дзвінків. Сам факт, що ви більше не можете довіряти людині, вона знищує вас зсередини. Ну і я вам скажу, що, по-перше, ці люди перші почали записувати, не спитавши нікого дозволу. А я записував не їх, а записував себе, щоб потім не казали, що «а Микола сказав отак». Ні. От як Микола сказав, отак воно і записано, щоб не перекручувати факти. А також потім записував і їх, щоб не було так, що «а я такого не казав». Або я цього не підписував, нічого цього не було. А коли є запис, вибачте, я б ніколи не змог доказати, що я не фонарний стовп. От всі будуть казати, Микола фонарний стовп, а я не фонарний стовп. Розумієте? Ви не один рік працювали пліч-опліч з генеральним секретарем. Чи він завжди був такий налаштований проти вас? Ну, у глядача з'явиться питання. Якщо на протязі багатьох років ви працювали пліч-опліч, ви не могли не розуміти, що люди, допускаючи такі помилки, тобто на якому моменті ви пішли в розріз? На якому моменті? Скажіть, я відверто можу сказати, от, як воно в житті відбувається? Звичайно. Ну, я не буду казати погано. Я запросила вас на своє інтерв'ю саме для того, щоб ви говорили відверто. Дивіться, у мене є батько, у мене немає вже, да? Батько помер, але залишилась мати. Мати моя, вона за мене завжди переживає. І одного разу вона набрала Драбіковського, вона її прекрасно знає, набрала, і Драбіковський їй в розмові відповів такі речі, що я Миколу готував для себе, розумієте, да, для чого? Після нашої розмови я готував Миколу. А Микола зі мною так поступив і зі мною... А як ви повинні були поступити з людиною, якщо, наприклад, висить на федерації борг, нагадайте мені, скільки тисяч? На той момент, коли я зібрав першу частину доказів, це було 217 тисяч гривень.
А вже під 217 кінець це тисяч. було 230. Федерація винна суддям. Да, вона винна була обслуговування. суддям за проїзд, проживання, роботу, ПЦР-тести. І я вам ще такий нюанс. Люди робили по 900 гривень, по 1000, 1200 тести, бо без тестів до ігор не можна було. І коли ви, Дитя. переживаючи за цих людей, довели до відома про те, що людям потрібно віддавати борг, в принципі, були хто винні в усьому. Ну так, да, я ж призначав, я і винний. І коли вже. Ви повинні були домовитися з людьми про те, що їм не потрібні кошти. З ним потрібно, А люди не хотіли їхати нікуди. Ніхто не хотів йти працювати ні суддею, ні секретарем, ні статистом. Що це таке? З марта місяця по серпень місяць грошей. З березня по серпень це Да. досить великий час. Так. Я призначав, люди дзвонять до мене. І вибачте, коли я позвонив до пана Дробіковського, і коли я до нього дозвонився, сказав, що Володимир Валентинович, у нас є проблема, люди ніяк не хочуть судити фінальні ігри, тому що дуже велика заборгованість. На що мені пан Дробіковський відповів, яка заборгованість. Тобто він здивувався. І коли я йому назвав факти і суми, і де що, він сказав, я такого не знаю. Я йому відповів чітко, говорю, вибачте, але що ти за генеральний секретар, якщо в федерації такий борг створився? Після цього я тільки в свою адресу почув, що ти не робиш свою роботу як треба, мабуть, прийшов час шукати тобі заміну. І через 3 дні, це була розмова 1 серпня, 4 серпня на мене прийшла анонімка, що Микола такий Ви поганий. здогадуєтесь, чиїх рук це анонімка? Я? Так. Зрозуміло. Яке ви даєте пояснення на анонімний лист зі звинуваченням вас в отриманні грошей за призначення арбітрів за матчі? Це пусті слова і безпідставні звинувачення. Чи є в Україні адвокати, які знаються на спортивній специфіці і готові допомагати вам у вашій боротьбі? Так, бюро Юрченко, адвокатське бюро Юрченко та компанія, да? Та партнери? Та партнери допомагають. Справді професіонал своєї справи, тому що важливо, щоб у нас були такі спеціалісти в області спорту. Він допомагає зараз як і на внутрішньому, так і на міжнародному рівні. Важливо, що людина принципова, наскільки мені відомо, принципова і відстоює чітко принципи. І знає не по чутках про людські цінності, і я думаю, що це стане вам в нагоді. В 2021 році ви судили фінальний матч Єврокубку між Уніксом та Монако. Так, да, було От таке. ви можете собі уявити, якби за цей матч домовився хтось з королевства Монако? Якщо на такому рівні будуть домовлятися за матчі, то я представляю, що Які були б наслідки? які наслідки були. Але не знаю. Може, вас здивую, якщо ви згадали, ну це для мене самий такий значний матч був, да, у фінал Кубка Європи, Єврокубок, Євроліги. Так, щоб дуже багато не розповідати, коротко. Я отримав призначення десь за 5 днів до гри. За 3 дні, може зараз когось здивую, мені позвонив самий відомий суддя в Україні Борис Рижик і розповів таку історію, що грає Казанський Унікс, там тренер з Греції, помічник з Греції, і до нього звернувся також суддя з Євроліги з Греції, Карамілас Іліас, і через Рижика намагався, щоб Рижик зі мною домовився. Коли Рижик зі мною домовиться, тоді до мене позвонить цей Карамілас. Ну, вибачте, перша гра на такому рівні. І робити так, щоб перемогу отримала Казанський Унікс, вибачте, це не за адресою, звертаються не за адресою взагалі. І на що я відповів ні, на що людина відповіла, ну ти подумай 24 години, а поки доїдеш до Казані, тобі набере цей Карамілас. Скинув мене цей телефон, Viber, написавши, що якщо буде все гаразд,
путівка буде на море на 10 днів. Що означало, як ви думаєте, що? 10 тисяч євро. 10 днів – це 10 тисяч євро. І так і відбулося. Я приїхав, наступного дня набрав цей грецький суддя, сказав, що він одрижика, що з тобою все домовлено. Ось, сказав, що ми греки такі, що якщо треба допомога, ми повинні допомагати грекам. Ну, а результат ви знаєте. 3 чи 4 очки перемога Отримали. українського Монако, як кажуть, да, в соціальних мережах. Ну, ось такі чудеса бувають. Не проходять чудеса з таким принциповим арбітром, як Микола Амбросов. Шановні друзі, наша розмова доходить кінця. І я запевняю кожного, хто думає, що питання, які ми сьогодні підняли, не на часі, запевняю вас у тому, що кожне питання підняте сьогодні якраз на часі. Саме сьогодні життя триває і потрібно відстоювати, боротися за свої права і пам'ятати про свою людську гідність. У мене є м'яч, Микола, для вас. Я попрошу від вас підпису. Я подарую його людині, яка, можливо, зіштовхнеться колись з подібною ситуацією, як ви. І це буде її нагадування від професіонала про те, що я не маю жодних сумнівів у тому, що ви переможете усі судові справи і переможете. І для цієї людини це буде нагадування того, що правда від професіонала завжди перемагає. Вам дуже дякую, що запросили, що надали змогу висловитися, підняти ті теми, які вже потрібно було підняти багато років. Для того, щоб вирішувати питання, потрібно почати про них говорити. Дякую вам за розмову. До зустрічі.